Розв'язати політичну кризу мирним шляхом намагатиметься Верховна Рада. Завтра депутати зберуться на позачергову сесію. Чи всі готові до компромісу, з'ясовував Едуард Ганишевський. 25 депутатів зголосилося, однак обговорити план виходу з кризи прийшло ледь більше, ніж половина. Це представники що опозиції, то й більшості, і позафракційні. На завтрашньому засіданні парламенту пропонують відправити уряд у відставку, повернутися до Конституції 2004 року та скасувати скандальні закони, ухвалені 16 січня. Без обговорення, без дискусії нам потрібно відмінити ці закони. Якщо хтось вважатиме, що щось там було корисне, то хай ініціює в порядку депутатської ініціативи, це буде прийнято. Питання складні. І думати, що їх наскоком можна вирішити, це ілюзія і утопія. І потім прийняти друге рішення, що позачергова сесія працює доти, допоки не прийме виразних рішень. Не голосувати за скасування, але вносити зміни в ухвалені з рук закони – ладні й комуністи. Правда, з єдиним винятком. Ми готові розглядати можливі зміни у ці закони за виключенням двох законів. Закон про кримінальну відповідальність за руйнацію пам'ятників героям Великої Вітчизняної війни і закон за кримінальну відповідальність щодо пропаганди фашизму і нацизму. Що лише парламент може зняти напруження в країні, впевнений і один з ідеологів Майдану Юрій Луценко. На його думку, завтра повинен бути створений технічний уряд, який працюватиме до президентських виборів. Вкупі з іншими кроками це перезавантажить державу. Парламент, звісно, має зробити речі, які не відкладають рішення на потім, навіть Конституції, а немедленні. Не обіцяння, а дії. Перше – відміна фашистських, по суті, законів. Второе, должна произвести амністія всіх учасників столкновення з обеих сторон. А от запровадження надзвичайного стану завтра не розглядатимуть, переконують політики. Мовляв, поки є можливість діалогу, нею варто користатися. Едуард Ганишевський, Наталя Нагорна та Олена Мельченко. Інформаційна програма «Событія».